Всім привіт, з вами Андрій, і сьогодні починаємо роботу над одним з найбільш впізнаваних бойових літаків 4-го покоління F-15 Eagle. На столі японська версія винищувача одномісний F-15J в 72-му масштабі від Hasegawa. І як характерно для моделей літаків, будемо стартувати із збірки кабіни пілота. Поїхали! В цілому, деталізація кабіни на пристойному рівні, і, як це буває, сидіння пілота – це поле для польоту фантазії. Додав трохи об'єму спинці за допомогою маскувальної стрічки, яку для надійності кріплення проклеїв цианокрилатним клеєм. Замки ремнів безпеки виготовив з обрізків АБС пластику товщиною пів міліметра. Дана коробка не містить стійок радіоелектронного обладнання, котрі знаходяться за сидінням пілота, тому прийняв рішення виготовити їх з кутника АБС пластику 3х3 мм. Для імітації кабелів підійде тонкий мідний дріт, і в моєму випадку це були всього лиш 2 жили від старих навушників.
пілота та простір за ним мають бути двох різних відтінків сірого. І в обох випадках я фарбу не підбирав по каталогу, натомість наніс кілька тонких слоїв білої фарби, поки не отримав необхідний тон. І перед фарбуванням відсіку пілота додав кілька крапель чорної фарби. Це спрощує роботу і зменшує похибку в переході тону. Сидіння та спинку фарбував оливковою та сірою фарбами, тонкими слоями, даючи трохи часу підсохнути попереднім. В даному підході важливо розводити фарбу розчинником або водою, щоб кожен наступний слів не перекривав глух попередній, а навпаки нашаровувався. І це дозволяє добитися неоднорідного відтінку і отримати колір, якого може не бути під рукою. Після фіксації декалей покрив їх рідиною для приварки, щоб декалі добре прилягали до об'ємної поверхні і щоб проявився рельєф приборів. В даному процесі головне покрити декаль одним, двома, трьома слоями і дати кілька годин, щоб гравітація зробила свою роботу. Ручки для радіоелектронного обладнання вже доробляв в кінці,
І в арсеналі знайшовся канталовий дріт товщиною 25 сотих, який не найпростіший в роботі, але якщо є свинцевий, він буде куди пластичніший і простіший для формування згинів.